Мої вітання всім, хто випадково чи не випадково дивиться це відео. Отже, сьогодні, можна сказати, святковий день. Я нарешті завершив технічну сторону літнього душу, але деякі моменти, знову ж таки, тимчасово для перевірки, тестувати, покращити, це таке. Отже, в чому власне справа? Справа у цих двох насосиках. Хто дивився чи захоче подивитися попереднє відео про літній душ, побачить, я там анонсував, що я маю намір встановити два насоси, щоб підвищити тиск в системі, щоб душ був більш коректний, тому що баки, як бачите, не надто високо, перепад висот невеликий і мені не подобається, як воно тече. І для цього були придбані два от такі насоси. Показую, вони однакові абсолютно. Це з акумуляторного оприскувача. От насоси, як бачите, 3,6 літра, 12-вольтовий. От. Тиск, все здається видно. Один окремо на гарячу воду. Цей. Вони ідентичні. Тиск регулюється в них ідентично. Закріплені вони мають резові ноги. Закріплені на куску пластика. Це не суть важливо, але це залишки захисту автомобільного. Да. Використано, що було. Крани для перемикання, вимикання води з бака, для монтажу, демонтажу, щоб не зливати воду всю. От, все, як бачите, зроблено на віка, на проволочках. Тому що тимчасово, я думаю, мене зрозуміють ті, хто робить. Просто воно на зиму планується зніматися. Я не знав результату, не був впевнений, тому зробив так. Але, ще ці трубочки силіконові, це йшли, коли купував зварювальний апарат, йшли трубки для вуглекислоти. Але я туди використав більш, мені таку підходячу трубку, ніж цю. А цю взяв сюди, на воду. Вона, як бачите, окремі лінії, окремо заходить всередину. Один тільки нюанс, який цю всю подію трошки підпортив, це наша знаменита цьогорічна погода. Отже, сонця немає, навіть дощ пролітає, навіть зараз щось бризкає. От такий прикольний варіант. Так, і що далі? Далі подивимось далі. Рухаємось. Отже, не сказав. Тут видно, я вже казав, гаряча, холодна, так звана. Баки зверху, вони поки що не утеплені. Рухаємося до виходу. Це, як бачите, хто дивився попереднє відео, бачив цей сонячний колектор. Він так і залишився, змін ніяких. Так само два бака. Бак гаряча вода, бак холодна вода. В перспективі, я вже говорив, вони повинні будуть бути утеплені. Але це вже після насосів, і цього я вже знімати не буду, тому що я думаю, що це вже не цікаво показувати. Це таке рутинна робота. Отже, тут, це, як бачите, вихід гарячої води. Там я трошки модернізував, бо, як бачите, воно внизу бака, щоб вода була дійсно гаряча. Я просто туди гофрований шланг кинув кусочок із пінопластом. Тобто він як поплавок. Він плаває вверху і вода йде виключно верхньою. Тобто абсолютно гаряча. Це вода холодна, бачите, вона знизу йде. Це вода йде із колектора, вже виходить, гаряча виходить. А оце йде
А там, як бачите, туди. Це забор, іде колектор холодно. Хто не дивився відео, от, моє там, просто поясню коротко. Це мідні трубки на сталевому листі, пофарбовані чорною матовою фарбою. Зверху звичайне скло. Ящик зроблений із залишків ОСБ і з утепленням всередині. В якості утеплювача використаний пінопласт. Для того, щоб він не так набирався вологи, і він там захищений, все. В якості цього каркаса використаний звичайний профіль під гіпсокартон. Скло віконне, без всяких цих, на силіконі. Але силікон не дуже якісний, треба обновити. Як бачите, він пожовтів. Отже, поїхали далі. Крани там відкриті вже. Ідемо далі. Тут нічого нового, тут усе зрозуміло. Тут у нас стоять вимикачі. Це все, до речі, самі насоси. І вимикач буде зроблені такі захисні кожухи від дощу. Тут я герметиком його заробив, там він герметичний. А от, щоб не потрапило через ці щілини сюди вода, зроблю козирьок такий. Так, вмикаю. Як чуєте, вони спрацювали, нагнали тиск і вимкнулося. Для цього багато часу не потрібно. Щоб ці штуки ставити, система повинна бути тут після, практично нормально герметично. Я маю в виду, коли літній душ тече просто вода, там таке десь помокріло чи прокапало, тут не прокочує. Перевірено, тому що мені оту трубку довелося перепаювати там. Там в мене така була невеличка, капля висіла, тому що, як завжди, все, що робиться на швидкоруч, воно робиться так. Живлення йде. Це був тут вентилятор витяжний з туалета. Сюди я буду ставити більш потужний, потім заберу знову ж таки туди. Це загогуліна така. Не просто сюди ставив кембрик, щоб вода не затікала. Таке просте рішення, нічого такого. Отже, тут все зрозуміло. Йдемо далі. Я, на жаль, не знімав, як воно було до того. Це моя токарка тут. До речі, це ота панелька, від якої живлення цієї споруди. Це туалет тут, а це літній душ. Про панельку вийду, потім скажу. Так, це літній душ. Він має освітлення, як бачите. Там і там. Воно безпечне. Я вже повторююсь, 12 вольт. Це типу роздягальні. Тут буде шторка, вона недороблена, тому дивіться, як є поки що. І от суть роботи, момент істини, так скажімо. Я відкриваю гарячу воду. Спрацював насос, я думаю, чутно. Як бачите, тиск не такий, щоб там збивало з ніг, але раніше, коли піднімаєш, воно так, таким дірочком текло вже. Треба було тільки десь так, чи присідати, чи як там, я не знаю навіть, як це вийшло. Коли я відкриваю ще й холодну, тиск виростає. Як уже в дорослому майже душі це робить. І працює це все вже, як бачите, на любій висоті. Закриваємо гарячу, один насос вимкнувся. І закриваємо холодну. Тиск піднявся, насос вимкнувся. Все просто, скажімо так, практично дешево і сердито. Отже, і живлення, повторюсь, за рахунок 12 вольтове. Живлення все, це так коротко, я вже колись знімав це відео. Живлення за рахунок от тої старесенької, моєї самої першої батареї, такої крупної. Тому що, як би це сказати, вона виготовлена була абсолютно невірно.
абсолютно з самого такого дешевих матеріалів. Я маю в виду скло використане звичайне віконне, не поліроване, як я вже на інших панелях там використовував. 3-мм, тоненьке таке, з розводами, все, але воно працює. І працює, коли я не помиляюся, з 2014 року. Да. Здається, це була 14 рік, чи 13, кінець 13 чи початок 14. Я її виготовив, цю панель. От. І вона так, хотів її було викинути, потім заміряв, вона виробляє, заряджає, там стоїть контролер простенький, 30-амперний, заряджає 2 акумулятора, бувші в використанні, вони з металобрухта куплені, але вони до цього часу працюють. І для цього приміщення їх повністю вистачає для освітлення наружного, ну і для живлення насосів для душу. Отже, це, скажімо так, відео завершальне для цього проєкту. Далі будуть інші цікавіші, які я вже анонсував і які ще може, та не може, а буду точно анонсувати пізніше. Але поки все по черзі. Отже, дивіться, оцінюйте, коментуйте. До скорих зустрічей, будьте здорові!